Вітаю! Ви дивитеся програму «На межі». У студії працює Вікторія Спринчак. Розпочинаємо. У Хмельницькому шестирічний хлопчик випав з вікна 8-го поверху. Нещастя сталося, поки його мама прибирала у сусідній кімнаті. Він дивом вижив. Від смерті дитину урятував піддашок на 2-му поверсі. Ударившись об нього, хлопчик скотився на засніжену покрівлю магазину, а не на асфальт. На поміч лікарів покликала сусідка, котра побачила постраждалого малюка на даху крамниці. Хлопчик зараз у реанімації, його стан стабільно важкий. Йому дуже потрібна кров, 3-я група, резус-фактор мінус. Усі небайдужі, хто може допомогти, звертайтеся в обласну станцію переливання крові, що на вулиці Сковороди, 29. Як живеться переселенцям зі Сходу та Криму у Хмельницькому? Це нині перевіряли представники місії ОБСЄ, котрі приїздили до нашого обласного центру з робочим візитом. Насамперед вони цікавилися умовами проживання переселенців, забезпечення їх роботою, а не повнолітніх освітою. Міжнародні спостерігачі також звертали увагу на загальний психологічний стан людей, котрі полишили власні домівки через війну. Загалом, це уже 2-й візит європейської делегації до Хмельницького. Головне управління відвідали представники місії спостерігачів на чолі з Аленом Рашлічем, які цікавились, як налагоджена робота рятувальної служби Хмельниччини з питань соціального забезпечення переселенців. Співробітники ДСНС Хмельниччини активно беруть участь в адаптації переселенців на новому місці, а саме забезпечують перевезення з місць проживання, надають тимчасове житло, здійснюють психологічну допомогу нужденним, навіть допомагають у працевлаштуванні. За даними головного управління ДСНС, нині на території Хмельниччини проживає майже 7 тисяч переселенців, близько 2 тисяч із них – діти. Рятівники кажуть, у разі необхідності область може прийняти іще більше 500 осіб з Донбасу або ж Криму. Хмельницька область у п'ятірці кращих за розкриттям злочинів. Такий результат загальнодержавного рейтингу головних управлінь за рік минулий. Як виявляється, наші правоохоронці у 2016-му відзначилися не лише корупційним скандалом із крадіжками пального, а й своєю роботою, якої побільшало. Адже впродовж року за допомогою до них звернулося понад 180 тисяч подолян, що в рази більше, ніж минулого року. Усі подробиці у нашому матеріалі. За рік минулий кількість звернень до хмельницьких правоохоронців досягла свого піку. Кажуть, стільки ще не було. Ані в 15-му, ані в 14-му, ані за всю історію існування міліції. Певні, роботи побільшало саме завдяки реформі. В зв'язку з тим, що в нас запроваджено єдиний центр по реагуванню, створений кол-центр. І таким чином сьогодні єдина лінія 102 дала нам можливість в цьому році показати об'єктивну картину, скільки за допомогою до нас звертається громадян. Таким чином ми бачимо, що як в 2010 році до нас зверталося за рік 10 тисяч громадян за допомогою, в цьому році до нас звернулося 183 тисячі 780 громадян. Загалом у краї у 16-му плюс-мінус було спокійно. Рівень злочинності незначно, але знизився. А от кількість ДТП суттєво зросла. Минулоріч аварій побільшало аж на 34%. На щастя, летальних випадків стало менше, натомість зріс травматизм. Зменшилась кількість загиблих. Якщо в 2015 році у нас на шляхах загинуло 129 осіб, то в 2016-му загинуло 107 осіб на автошляхах, тобто на 22 особи менше. Та зросла кількість травмованих осіб з 755 до 1051. До речі, злочини проти безпеки дорожнього руху в загальній структурі злочинності краю на 3-му місці. Перші 2 належать злочинам проти власності та проти життя і здоров'я особи. Більшість із них впродовж 16-го вчиняли в Хмельницькому та містах обласного значення. Із 7 тисяч таких розкрито ледь більше 37%. У селах ситуація дещо краща. Рівень розкриття в глибинках краю сягає майже 43%. Минулорічним досягненням поліцейські вважають боротьбу із організованою злочинністю. В 16-му припинено діяльність 3 злочинних груп. Протидіючи організованій злочинності,
Призупинено злочинну діяльність трьох організованих злочинних груп, до складу яких в цілому входило 15 осіб, в тому числі і раніше судимі. Встановлено їх причетність до 49 тяжких та особливо тяжких злочинів на території Хмельницької та Вінницької областей. За загальними результатами роботи в 16-му правоохоронці Хмельниччини війшли в п'ятірку кращих за рейтингом загальнодержавним. І це, незважаючи на корупційний скандал, котрий стався у головному управлінні. Мова про ті ж самі крадіжки пального, з якими й досі розбирається Генеральна прокуратура. Очільник поліції краю переконує, сприяє розслідуванню як може. Володимира Марчука, заступника, котрий нібито причетний до цієї справи, звільнив навіть без вихідної допомоги. Ми провели службове розслідування, матеріали скерували в прокуратуру і очікуємо правової оцінки з боку Генеральної прокуратури. Свою причетність до вчинення кримінальних правопорушень та зловживань Марчук не визнає, але разом з тим мною було прийнято рішення по його нещирості, я його звільнив, він не отримав ні вихідної допомоги. Зараз також відбуваються судові засідання про скасування того наказу, який я підписав щодо його звільнення. Більше 600 одиниць зброї добровільно здали у поліцію хмельничани впродовж минулого року. Про це повідомив головний поліціянт області Микола Семенишин під час прес-конференції. Крім того, із незаконного обігу правоохоронцями було вилучено 5 тисяч набоїв різного калібру, більше 35 одиниць зброї, 25 гранат та майже 10 кілограм вибухівки. Унаслідок цих фактів розпочато 171 кримінальне провадження. «20 січня підривом нового терміналу аеропорту завершилася його 242-денна оборона. Зруйновані стіни Литовища накрили своїх захисників. Про останні дні захисту аеропорту розповідає документальна стрічка з одноіменною назвою «Воїни духу». Вона базується на спогадах кіборгів, яким довелося вижити після підриву терміналів. Усі подробиці – далі». Сьогодні вони дивляться на аеропорт через великий екран, а ще 2 роки тому ці захисники стояли до останнього у руїнах, без харчів та підмоги. Нині вони неохоче згадують про страшні миті. Андрій Казмірчук – один з тих, хто вижив у тому пеклі. IT-спеціаліст зі Старокостянтинова втратив на Донеччині багато побратимів. На показі фільму не приховує, після війни важко забути біль втрати та розчарування. Війна, робота військового – це взагалі важко. А в таких надлюдських умовах, скажімо так, це тим паче важко. А весь цей час, останні дні перебування там, у нас не було можливості поспати, там у нас не лишилося питної води. Спогади та фото Андрія Казмірчука лягли в основу фільму «Воїни духу». Авторами стрічки виступили 2 київських режисерки. Мова у стрічці йде від імені 3 кіборгів, котрі потрапили в полон. Фотоматеріали і відеоматеріали – це більшість відеоматеріалів, які я відзнімав в грудні місяці, перебуваючи там, ну, на момент так званого перемир'я, коли була відносна тиша, була можливість знімати, то я знімав відео. Фотографував. Є кілька фотографій саме з останніх боїв МТЛБ, на які ми приїхали, яку зразу підбили. На прем'єрі побували й інші захисники. До річниці останніх днів оборони фільм про сучасних героїв продемонструють у всіх муніципальних кінотеатрах країни. Ми розуміємо, що це страшні події, які відбувалися на Сході і відбуваються до сьогодні. Але сьогодні присутні і хлопці, які вижили в цій страшній війні, вони захищали Донецький аеропорт, кіборги. Показ фільму про кіборгів «Воїни духу» триватиме до 28 січня. Риболовля та ковзанка на Південному Бузі. Узимку головна водна артерія міста перетворюється не лише на місцину для відпочинку, але й стає територією небезпеки. Аби нагадати хмельничанам, як правильно та безпечно перебувати на льоду, патрульні та рятувальники Хмельницького провели спільний профілактичний рейд. Наші журналісти розкажуть докладніше. Риболовлю Микола Тимофійович називає забавкою. Улітку, розповідає, дача та городи. Втім, час на улюблену справу таки знаходить. Найбільшу рибину, пригадує, упіймав на початку осені. 3 роки тому – майже 8 кілограмів. У холодну пору року, каже, такого улову не буде. Втім, зимова рибалка по-своєму особлива.
років з 10. Відколи пішов на пенсію, тоді і рибалю. Ну не так дуже аж часто, але деколи. У Валерія Гавриловича за плечами вже добрих 40 років рибальського стажу. За цей час, розповідає, вже навчився і точно знає, коли можна на кригу, а коли ні. Не заходіть на тонкий лід. 4 сантиметри – це вже опасно, це не рибалка. 5 – це так, якщо ти один, ніхто під тебе не підходить, не бурить рядушком. Це опасно. А остальное – все, лід, якщо 6, 7, 8 сантиметрів – можна. Окрім того, що узимку головна водна артерія міста перетворюється на місцину для відпочинку, то й стає територією небезпеки. Аби нагадати хмельничанам, як правильно та безпечно перебувати на льоду, патрульні та рятувальники міста провели спільний захід. Даний захід для того, щоб розповісти людям, як все ж таки небезпечно перебувати на кризі. От, тому що крига може бути нестійка, у нас дуже часто зміни погоди відбуваються, плюсова температура, і це може призвести до дуже трагічних наслідків. Аби не втрапити у халепу на кризі, потрібно бути обережними. Окрім того, треба знати певні правила поводження на льоду. Не виходити на льод поодинці, не кучкуватися і взагалі бути на льоду, коли ширина льоду не менше 7 сантиметрів, а якщо вже більше людей, то хоча б 15. Зараз крига 20-25 сантиметрів. Втім, кажуть рятувальники, навіть така товщина льоду не гарантує повної безпеки. Чи безпечний південний буг у Хмельницькому? Напередодні екологи вирішили перевірити якість води у річці. Заразом дослідити рівень кисню у водоймі, адже через кригу існує загроза задухи риби. Результати аналізів уже готові. То що ж з'ясували фахівці? Далі у прямій мові. За попередніми даними Хмельницького лабораторного центру досліджень Міністерства охорони здоров'я України, бактеріальний аналіз води хороший. Що стосується рибогосподарського значення, теж ми бачимо багато рибаків. Протягом останніх 3 днів відбирали на розчинений кисень. Він варіюється від 6 до 10 мг на літр при нормі 4,2, тобто також нормальний розчинний кисень. І може бути, що кисень гірший в верхів'ях річки, коли вона поступає у Хмельницьке водосховище. Це залежить від перемішування маси води. Там проточність не така велика, тому вода може бути гіршою. А на цьому випуск завершено. Вже рівно за тиждень побачимося знову на нашому телеканалі. На все добре, бережіть себе.